Банду, яка скоїла в Україні найзухваліше пограбування січня, нарешті упіймали. Я нагадаю, тиждень тому на Дніпропетровщині озброєні автоматом та пістолетом зловмисники в масках вчинили напад на ювелірний магазин в центрі Кривого Рогу. Злочин зафільмували камери спостереження. Спочатку нальотчики роззброїли охоронця, а потім, розбивши вітрини, поцупили золоті прикраси на суму понад 1 мільйон гривень. Спецоперацію по затриманню шістьох членів угрупування провели у Харківській області. Вже відомо усі підозрювані – громадяни Азербайджану. Під час обшуків у чоловіків вилучили 1,5 кілограми ювелірних прикрас і зброю. Нині бандитів перевіряють на причетність до низки аналогічних злочинів, як на території України, так і сусідніх держав. Організатор злочинної групи ховався при затриманні під ліжком. Правоохоронці вилучили у них понад 1,5 кілограма ювелірних виробів, 3 пістолети та інші речові докази. На даний час відкрито 3 кримінальних провадження за статтею «Розбій». Зловмисникам загрожує до 12 років позбавлення волі.